Добрий вечір! Нарешті ми з вами добралися до GreedFall. Ми останній раз грали в серпні місяці, в кінці серпня. 3 тижні тому ми з вами бачили пригоди. Тому продовжуємо. Що нас чекає на сьогодні, я не знаю. Я не знаю, тому що за 3 тижні я навіть забула, як керувати цією грою. Це по-перше. А по-друге, я вам бажаю приємного перегляду, беремо смаколики, робимо чай-каву і тому подібне. Так, ми на березі великих кісток. Що ми тут робимо? Ніхто не знає, я не пам'ятаю. І ви також, тому що останній раз був там 23 чи 28 серпня, щось таке. Так, а що в нас по справах наших? Наші справи. Тун-тун-тун. Так, а інші завдання? Так, це нам не потрібно, це ми і так робимо. Це ціна крові. А нам потрібно знати, куди пішов святий Матеус. Ну, пішов він кудись. Так, печера знань. Так, давайте до Сан-Матеусу зразу. Де оця штука? Де цей наш камінчик? Тун-тун-тун. Тун-тун. Так, я пам'ятаю, що ми з вами дізналися, що у нас тут живе тітка. Тітка, тому що ми зовсім абсолютно не рідні. Нашому Константину ні в якому. Я думаю, що цей якось там, але ми абсолютно різні. Абсолютно не рідні один одному. Це жах. Це жах. Але з іншої сторони, ніхто не заважає бути кузеном та кузиною. І ми не знаємо, що стане з Константином. Ви ж бачите, що з ним утворилося на тих стрімах. Так, все, побігли. Візьмемо. Кого ми візьмемо? Давайте візьмемо Курта собі. Замість Сіори. Про всяк випадок візьмемо. Та ну що таке? Я ж сказала, що я забула керувати. Так, нам сюди. Так, це мечі. Це я просто перевіряю, що ми робимо. Чудово. Так, це ухилення. Та ну зніміть ви же цього лося, господи. Скільки можна? Вже 15-й стрім. 15-й стрім. І цей лось ще отам знаходиться. Що там таке? Гра, пусти. Гра, що ти робиш? Так, нам сюди. Зараз буде щось неприємне, мені здається. Добрий день, ми до вас. Lady de Sade, seeing you is a genuine relief. Your emissary informed us that you were in need of our help. Indeed. She must have told you that we were being attacked. We are sustaining the relentless assaults of furious animals, which some people believe to be sent by the demons of the island. Some people? So you're not certain that's the case? We were mistaken when we thought them responsible for the Malicall. I became more cautious, but no matter where these attacks come from, our men are becoming exhausted. One of our outposts to the east has sent us a distress message. They won't hold much longer. I beg you, you must go to their aid. Maybe they can help you find out where these beasts come from. I will go there to meet them. I hope to make it in time. I am infinitely grateful, Your Excellency. You have proved your efficiency many times already. I am certain you will put an end to this. I must leave you.
Naturally, Your Excellency. Коротше, моя улюблена рубрика «Логіка цієї гри». Цілі гарнізони не могли справитися з цими звірами. А ми у трьох зараз поріжемо всіх звірів, розумієте? І врятуємо всіх. Я обожнюю цю гру. Це просто супер гра. В ній прекрасно абсолютно все. І навіть оце, що цілі гарнізони не можуть врятувати. Тому що звірі приходять, тому що треба нормально до звірей відноситися. Оце треба поховати по-людськи. Тоді звірі не будуть приходити. Теж мені. Так, вони десь тут, ці ворота, правильно? Так, да, це вони. Це просто так дивлюся і бачу Skyrim. Якщо хто знає, то не знає, ну дуже Skyrim нагадує. Мені чомусь. Бе. Та ну що таке? Тих, ми біжимо. Кудись біжимо. Чекайте, це сюди чи куди? Я щось не understanding. Та нібито сюди. Добрий день. Ми до вас. Допомагати. Зі звірми. Ой. Якась одежа така завеличенька. Привіт. You shouldn't stay here. We're sustaining terrible attacks. The animals appear to be crazy. They already killed several of my soldiers. We're here to help you. Are you the backup? We were starting to lose hope. I must admit that I was praying for more soldiers, but any help is welcome. We're under attack every night, and we've already lost a lot of men. At this rate, we won't survive another night. Don't worry. We'll do everything in our power to make sure that you do. You still have some time to prepare before these beasts attack again. Or we could wait together until nightfall. Господи, як прямо ми. Кожну ніч щось трапляється. Кожну ніч нас атакують. Прямо як ми. Ready weapons? There they are! А, починається. Та чекайте, у мене суперзброя. Зараз це буде. Я як Едвард Кенної, ви розумієте? Вони там так чудово... Я ж кажу, що гарнізону не потрібно. А це що за такі монстри? Я навіть таких і не бачила. Це що таке за монстри? Нові якісь. Вони якісь зачаровані, бачите? Пий. У мене нічого нема, так? Так, спокійно, треба Сіору брати. Щось їх так багато. Слухайте, вони якісь зачаровані. Давай. Оце він жирний. Що, ще одні? Камон, гра, що починається? Це ти мені мстиш, що я 3 тижні не грала, чи що, гра?
Я ж тут не виживу. А, чекайте, виживу. Зараз, секундочку, зараз мені треба тільки попити. Фу, то яд якийсь. Я тобі зараз... Так, це є. Ой, я зараз помру. Давай, пий! Пий, швидше! Швидше пий! Треба осіору брати. Ну, хто ж знав, що таке буде? Давайте, ви там без мене впораєтеся чи ні? О, тікай, жінко! Все? Скінчилося? Кошмар. Ну все. Thanks for your help. You are an extraordinary fighter. If it weren't for you, the outpost would have undoubtedly fallen tonight. If these attacks are always this violent, even with our support, it won't hold much longer. We must uncover the origin of these attacks. I've thought about it, and I sent a few men 2 days ago in the hope that they would find out where the attacks came from. And first and foremost, why they are attacking. But I haven't heard from them since. I'm afraid I might have sent them to their death. Could you at least tell me which way they went? I might be able to track them. They followed a trail going north of a place the natives call the Woods of Lightning. Thank you, officer. I will do everything in my power to find them. Until then, try to hold on. You be careful. Goodbye. Переклад кривий. Вона у кінці сказала, зараз я Сіору візьму. Вона сказала в кінці, що я зроблю все, що в моїх силах. А там вони щось таке переклали, що я не знаю. Так. Це ось так, тому що я щось трошки... Оп. Зараз до Сіори і нам треба кулі купити. So do I. That being said, maybe we should go and meet her. Зараз ми тільки Сіору візьмемо, тому що я не можу. Сіора нас лікує. Це така гарна... І вона якраз ж цей... Островітянка. Так, тут наша десь резиденція. Нам треба купити цей. О, 2 кулі є, вже добре. Вже не помремо. Ти мені потрібна. Петруса. Давайте ми Петруса відправимо. Чекайте. Да, Петруса ми відправимо, а Сіору ми візьмемо. Так, це у нас доповнення. Нам треба зараз кулі купити. А тут найближчий магазин. Найближчий магазин. Так, це верстак. Найближчий магазин ось тут. Він тут десь на площі. Вони зачаровані, ті звірі. Я щось не розумію, звідки вони йдуть. Звідки вони лізуть. Угу. Так, дайте мені купити. У вас повинні вони бути. Що, нема? Нема. А, є. Всього 6. Ну, 6 і на тому дякуємо. Так, всього у нас 8 куль. Цього замало мені, замало. А ну давайте, може у ящичках якихось буде. Зараз тут трошки позбираємо. Ні, золоті монети, що ще там. Знову золоті монети. Ну що таке? Дайте жінці боєприпаси. Я ж не зможу нормально жити, якщо у мене не буде боєприпасів. Просто якесь невезіння з цими боєприпасами. Так, треба ліки випити.
Так, нам треба подивитися, звідки вони йдуть. Так, нам треба до цієї. А чому не виділяється? А є боєприпаси? Нема. Прикрість. Прикрість. Хто там завітав на стрім, я вас вітаю. Бе. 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 Хлопці, у вас є боєприпаси? Роздаєте боєприпаси? Отак. Ти диви який. Ухиляльник. Так. Що тут у нас є? Золоті монети. Дайте ще пару куль. Золоті монети. Та що таке? Та що таке? Та ну що таке? Одні золоті монети. Ну що це таке, гра? Так, все, побігли. Так. Я за 3 тижні, чесно, не пам'ятаю. Про що ми тут грали? Пам'ятаю, що ми знайшли тітку її, тому що вона з цих земель. Її матір тримала у підземелі. Це все, що ми з вами дізналися, так? Ви ж бачите, якийсь такий чорний димок з них вале. Трррр. Вони якісь зачаровані звіруни. Так, нам куди? Нам сюди все ж таки. Я вже казала про те, що мені тут дуже квести подобаються. Я не пам'ятаю, цього є боєприпаси чи нема. О! Ну, 4 вже не так страшно. Вже не так страшно, і оце треба купити. Так. Давайте продамо. Що ми можемо продати з вами? Оце все ми продамо. Найс. Ні, вже все. Ми вже купили все, що нам треба. Ні-ні-ні, ми нікого не чекаємо, все, йдемо. Так, це наші улюблені болота, правильно? Чи це не болота? Болота. Ой, купа звірів. Я не хочу з ними битися. Гра, можна з ними не битися? Чи це просто необхідно? Дивіться, які гарні козлани. Так, є. Щось він застряг. Бідні, бідні. Там он ще одні. Якісь гейзери, щось тут відбувається, не знаю. Щось дуже багато цих козлів, я їх раніше тут не бачила, їх не було. Це якийсь збій. Я тобі зараз побіжу на мене. Да, бігає, як той бегемот. Не хочу нікого зглазити, але мені здається, що це єдина гра, де я ще ні разу не загинула. Ні разу. Мені здається, що ми ні разу не померли тут в цій грі. Та ну треба йти. Йдемо ж. О! Шмарклі оці літаючі. Ненавиджу їх. Просто. Вони блюються цією отрутою.
Ну, лягайте спати. Все? Так, а наскільки ця зона велика для пошуків? Мені просто цікаво. А, он вони їх пожерли всіх. Всіх пожерли. Так, спокійно, спокійно. Кулі витрачаємо тільки на самих крутих. Бачите, це оці звірі, які зачаровані. Так, є, -1. Та ну що ти будеш робити? Це що, якийсь глюк, що вони світяться, як я не знаю, як новорічна ялинка. Сіора, не помирай. От вони важко вбиваються. Ну все, вони трупо. А, ні, він живий. Ой, я його щепнула. What happened? You saved me. Thank you. I'd be dead if it weren't for you. Your officer sent us. He told us that you were looking for the origin of these attacks. And we found it. We followed the beast's trail and it led us to a large glade east of here. You'll find raised stones there, the ones which are worshipped by the islanders. There was a creature there, a beast so large and so ferocious. I've never seen anything like it. That's what must have been attracting the animals. We wanted to kill it, but it prevailed. All my comrades fell in battle against it. I fled. I had to inform the lieutenant. And you were right. Don't worry. We'll take care of it now. We took some notes and we drew a map as we progressed. It may be of use to you. Everything is in that chest over there. Here, take the key. Отож я бачила той сундук. Або, як вони люблять казати, чест. 3-й рівень вона нема, да? Ну нема. Нема. Тому що ви ж не ділитеся навичками. Напевно, це оцей бог якийсь з оцих напівбогів, оці такі звірі великі. Напевно, тільки так. По-іншому я не можу сказати, що це хтось інший. Не знаю, коротше, хто в цьому винен. Але найстрашніше попереду. Так. 140 метрів. Ну, пішли. Давай магію свою, Сіора. Ніфіга собі, слухайте, ви такі жирні. Їх найскладніше вбити, тому що вони якісь підмагічні. Все? Ну да, ми тут не пройшли, гра б нам не дала просто пройти біля цих звірів. Зараз гра скаже, що нам потрібна щось там магія, інтуїція, щоб тут спуститися, чи що? О, треба розбити табір. Да. Це знову зараз буде якийсь бос. Один з хранителів.
острова. Он він. Він, бачите, він якийсь хворий. Йой! Стріляй по ньому! Боже, який він жирний! Ми його будемо бити 200 років! Я вам просто кажу! 4 кулі, 3, 2, 1. Все. Так, ну що? Так, спокійно. Спокійно. Боже, у мене здоров'я нема. Пий здоров'я, жінко, пий! Слухайте, він жирний такий. Я навіть не вспіваю виходити кудись. У мене куль нема. Він ще шмаляється А, я забула про цей прийом. Отак. Так, спокійно. Оце воно літає. Слухайте. Він просто страшний. Жінка, пий ліки. Пий ліки. Пий ліки. Так, ще трошки лишилося. Добре, що в мене є союзники, бо я б не знаю, б його вбила. Вони дуже сильні, оці хворі. Давай, іди сюди. Він зносить півздоров'я мені. Пий, пий, пий ліки, пий ліки. Камінням шмиляється, от уже. Паскудна така. Пий ліки, пий ліки, пий ліки, відходь і пий ліки. Жінка. Курт же лежить, о боже, він курта мені. Вставай, вставай, вставай. Та лягай вже спать. It was this creature who was leading the animals. It looks like a guardian, but its skin is strange, covered with ulcers, as if it was sick. That could explain its change in behavior, but not the intelligence with which these attacks were led. Який кошмар, воно хворе. Так, куди далі? Ну, більше звірів не буде, я так розумію. Тому що воно захворіло. Це, мабуть, буде як в цьому. Як я ж вже казала, що це принцеса Мононокі тільки на мінімальних. Так, нам це ще треба до шахти дійти. Я от просто думаю зараз. Так, нам знову сюди, так? Так, ну давайте якраз сюди. Так, переміститися. Нам до Сан-Матеусу. Неочікуваний, він такий важкий. Я дивлюсь, що мені треба прокачувати зброю. Купляти рівнем вище. Тому що щось вже я не справляюся, чи то просто вони вже такі жирні, що я не знаю. Ну, тому що вони зовсім не дають оцих навичок. Вони дають якісь навички оці дурні, вони просто дурні. Вони не... Дерево навичок тут зовсім не працює. Я просто кожен стрім це кажу. Мені здається, що вже люди втомлюються скоро слухати оце все, що постійно, що це погано і те погано. Пішліть. Тепер нам знову треба кулі шукати. Ну, хоч трошки я йому знесла здоров'ячко на початку. Так. А що ми можемо з вами зробити? О! Ми можемо з вами боєприпаси робити.
Сира залізна руда і цей. Ми можемо собі 40 куль зробити, боже. Найс! Я отримала ачівку, яка називається Алхімік. Ви її зараз не побачите. Тому ось так. Так, гриби треба збирати і сира залізна руда. Все, буду знати. А то як той циган шукає ці кулі по всьому світу. Я думаю, що після GreedFall ми з вами почнемо проходити Dishonored. У мене є 2 частини. Ну, не єдині 2, які є. Там у них різниця в 4 роки між ними. І я сьогодні дивилася дорожню карту Bethesdy, ну, її називають Беседка, ця ігрова фірма. Вони збираються випустити 3-ю частину Dishonored от уже в 24-му році, навіть неочікувано. Вони сказали, що серія цієї гри вже все. Але як бачимо, що ні. Тому я дуже рада, що вона є. I salute you. Lady de Sardet, what can I do for you? You are back. I hear there are no more attacks. Once again, your help was a blessing. Did our troops survive? There were some losses, but the outpost is still standing. And it is thanks to them that I was able to follow the creature's trail. The officer sent out a small party, hoping that they would be able to solve the problem. Now that's a resourceful man. Did his initiative bear fruit? His men died, alas. But following their tracks led me to the creature who was leading the animals. It resembled a Nardaig Menaemon, a mountain guardian. But it seemed like it was sick. Its skin was covered in stains and ulcers. And its behavior was different from the other guardians I've met. Where could it have come from? And why did it send all these beasts after us? I don't know. But someone must be behind all this. These attacks are too coordinated and too complex to be the work of some creatures. You are a woman of great ingenuity. I have no doubt that you will solve this mystery. At any rate, I am extremely grateful for the help you have given us. You're welcome. Anything else? I must leave you. Naturally, Your Excellency. Знаєте, до якого я зараз прийшла висновку? Що ніколи нормальна людина у здоровому глузді не буде заселятися на острів, де живуть такі страшні тварючі, такі звірючі. Ну, тобто, ви зрозуміли, нормальна людина не буде. Так, щось ми там отримали. А ну давайте подивимося, що вони нам роздали. Вони нам дали 2 навички, які просто нікуди. І, о Боже, вони нам дали 1 навичку таланту. Боже, це щось буде. Але я так подумала, що ми її прибережемо на щось. Коли нам щось знадобиться, ну ви зрозуміли мене. Тоді ми її використаємо. Тут аж на 31 рівні нам дадуть щось. Та ми 29. Через рівень нам дадуть... О Боже. Це дуже важко. Так, що в нас там далі по сюжету? Так, давайте до Хікмету збігаємо. Але ми з вами поміняємо, зробимо жіноче тріо. І візьмемо нашу жіночку з Хікмету. Оцю Альвія, чи як там її звуть. У нас же ще ж у неї завданнячко є наше. Так, тут щось можна забрати. Так, 5 нам потрібна, сила 5. Це сундук. А в моїй сумці що? Так, частину треба буде продати. Тому що воно нам просто не потрібно. Так, от ми візьмемо Альфра. Курт, відпочинь. Альфра, давай. Нам якраз до Хік... А, чому ми будемо кудись бігти? Так, Курт, ти ж на мене не ображаєшся?
Гра, можна, будь ласка, мені маячок? Маячок. Та ну, що ти будеш робити? Я хочу переміститися. Так. Це нам сюди. Вони так цікаво... Слухайте, я дивлюсь на мапі. Ось тут нова сирена. Ось тут у нас Сан-Матеус, а отут Хікмет. Це що за тріо? Це якесь тріо? Ми сьогодні по сюжету, я бачу, йду. Тому що другорядні завдання там їх... Що ви? Що? До чого ви приготувалися? Да. Може, це Константин робить? Насилає оцих хворих хранителів. Тому що він же ж почав себе вести по-дивному. І він же ж вже зв'язаний був з островом. Його ж зв'язав оцей, який загинув, я не пам'ятаю, Катарах, чи як там його звали, того жреця. Я думаю, що це він насилає. Може, він сам того ще не розуміє. Так, нам сюди. Нам до резиденції. Я думаю, що це Константин. Або він знає, що він робить, або він не знає, це не контролює поки. Мені дуже тут підлога подобається, оця розмальована. Така прикольна. І у них стіни приємні, тому що в Сан-Матеусі ці червоні стіни, то кошмар просто якийсь. Такі зелені кольори. Ну що ви хочете? Ну... Південь. Lady Desade, I've been hoping you would come. Your Excellency, I heard news of the attacks against Hikmet. I am ashamed to once again rely upon your kindness, but our situation is quite desperate, and you have proven such a valuable aid to us in the past. How might I be of service to you? Animals, creatures have been attacking us relentlessly. They throw themselves upon our defenses day and night. They do not even try to avoid our weapons, rushing as if to swamp us in infinite numbers. Our best soldiers fall exhausted from fatigue, the others die shredded by their claws. Please find the origin of these attacks and make them stop. If we cannot hold out, the entire population of Hikmet will be devoured. San Mateus has fallen prey to the same tragic fate. The beasts were answering to a type of guardian we have never seen before. A guardian that has since died. Have the attacks subsided in Hikmet at all? No, not at all. San Mateus is far from here. The origin of the attacks must be different. I sent a small group of trackers so that they might follow the trail of the creatures. Their last message came from a dangerous area in the hands of natives. The savages are certainly at the root of these evil attacks. Who else could have trained all of these creatures? Could you indicate the zone in question? Alas, no. I didn't get the information. You must meet their officer, who will know how to guide you there. She's leading our troops in the outpost at the entrance to the city. Very well. I shall depart immediately. Be so kind as to keep me informed. This affair is driving me to madness. I would like to broach a rather unpleasant subject. Your treachery. I beg your pardon. I am at a loss for words. Have you forgotten that after sending me to save your servants, that you then again sought my assistance? According to you, I needed only to convince the Tiana Hakkadaktus to provide us with a remedy. But you used me like a pawn, seeking in truth to capture her. I cannot understand why you are reacting in this way. I was certain that the witch doctor would refuse to help us. They have us marked down as enemies, after all. And I had good reason to believe that you would not resort to physical persuasion. You were even ready to use brute force against your own allies. Whatever do you mean? After wounding the Tiana, your spy attempted to kill me, Excellency. And you dare to tell me that my anger is exaggerated. Can I remind you that to assassinate a legate is to declare war against her sovereign? I promise you that I had no intention for any harm to befall you.
That man went beyond his orders, I assure you. I implore you, please accept my sincerest and profound apologies in the name of the Bridge Alliance. I can only give you the benefit of the doubt for now, Your Excellency. In the meantime, you need not keep a candle lit for the return of your sire. He paid for his audacity with his life. He would have been made to answer for such infamy, I assure you. Once again, I apologize sincerely for this crime. It should never have happened. In any case, we need to get our hands on this woman. The remedy is perhaps... There never was a remedy. It was a wild goose chase. Perhaps even some sort of machination. No. That is terrible. This is a great setback. How could I have been so naive? What a shame. I am truly sorry that you risked your life in vain. Would you like to speak with me about any other subjects? I have taken care of your problem with the caravans. The merchants should now be able to reach Hikmet. Captain Rainhild has sent a message to that effect. You have done a great service for me. Though there is something that bothers me. I was told that you met these savages and then let them go. They showed no mercy at all with your own merchants. The congregation is not in conflict with these natives, and has no wish to begin one. Your famous neutrality. Well then, you have solved the problem, and I would be discourteous to deny it. My pleasure. I imagine the captain must have informed you of all that we learned. Indeed, and I am extremely worried. An attack of any significant magnitude would be a catastrophe for our city. We have the means to repel these savages, but it will not be without great losses. Perhaps there is another way. The natives have clearly expressed their wishes. The freedom of their brothers and sisters. I see where this is headed, but I fear that they were not honest with you. A few natives are being held in the prison of the Coin Guard, but a handful of warriors does not seem to justify an assault of such commitment. They were not speaking of just a few soldiers, but of kidnappings. The victims are only villagers. This is inexplicable. We have taken no villagers. Of course, we answer their attacks in kind. And at times we have taken prisoners on the battlefield. But what use would we have for a few fishermen, hunters, and weavers? Might it be possible that these kidnappings have taken place without your consent? I doubt that. But of course, it is always possible that a few bandits might have stolen a shipment of arms. If that were the case, that would explain a great deal. Since you have been of such service to my people, and this grievous affair seems of great concern to you, would you be of a mind to lead the inquiry? Capture a few of these savages. Make it your mission to make them talk. We must understand what is going on before they attack. Very well. I shall get to the bottom of this affair, Your Excellency. Would you like to speak with me about any other subjects? Так, коротше, якщо ви у такому ж незрозумілому вигляді, як і я зараз, тут у нас дуже багато нашарувалося різних завдань, які я робила раніше, але я до нього не ходила. І оці діалоги, вони тепер вилізли між собою. Того разу, того стріму, коли ми грали, там на нас напали. Пам'ятаєте, ми там двох оцих островітян, ми їх визволили. Хлопчика і дівчинку. І там нас така жіночка вбила, в такому вбранні, як Альвія. Це з цим зв'язано. Інший я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Так, нам зараз треба звірів. Це що, ще один хранитель? Я ще одного не переживу, якщо чесно, мені не хочеться. Так, давайте глянемо на мапу. Так, це нам куди? А по завданнях де? Ага, це воно і є. Все, воно не змінило свій курс, тому ми йдемо. Тому я думаю, тому що GreedFall, він... Якраз Dishonored він замінить оцю нестачу. Ну, оце Skyrim. Прямо один в один.
Знову ще один хранитель. Може інший буде, дивіться. От вони лежать, зачаровані. Я думаю, що це справа рук Константина. Навіть до лікаря не ходи. Вони всіх пожерли. О, вона там якісь ліки кидає. Так, спокійно, спокійно, живемо. Вони всіх пожерли. Вони прорвалися, все, хікмету хана. А де капітан? То нормально, що ви звірів пустили. A group of these enraged beasts managed to get past our defenses. Yes, we fought and defeated them. But how did they make it through? My men are exhausted. We killed some of them, but we were overrun. Our situation is getting more and more desperate. I don't suppose I need to warn you about the dangers of this road. Actually, that's why we're here. Governor Buren sent me. He wants us to find a group of trackers. And I hope that he'd sent you as reinforcements. Silly me. It looks like all we're good for is dying to protect his bloody city. But you wanted to ask me something. Like I said, Governor Buren is hoping that I can find a group of trackers with your help. I'd like to see you try. Indeed, I was ordered to send out a party of scouts, which I did, despite our losses. They were supposed to find the bastard who's been sending us these critters. One of those savage sorcerers, no doubt. Can you tell me which way they went? Sorry, Your Excellency, I won't tell you anything until I receive some help. You have to understand, I hope that these men are alive. They are also under my command. But those who are here with me now are my main preoccupation. And as we speak, they're dropping like flies. Not to mention the fact that if this outpost falls, there won't be much left to protect the city. So you can go and tell the governor that if he wants me to help you, he will have to help us first. I understand that your situation is desperate, that you want to take care of what appears most urgent. But it is not simply about me saving a few men. It is about stopping these attacks once and for all. By getting to their root cause, I intend to put an end to it. And then any help you hope to receive won't be needed any longer. You're right. I'm sorry, these attacks have made me lose my nerve. I don't know what I'm saying. They went towards the west, where the rebels are most numerous. Are you talking about the Donea Extragao? If you like. The governor is certain that these savages are behind the attacks, so I sent my men to find their camp. This isn't the first time that we've tried to find them, but now our survival depends on it. I see. Well, thank you, Captain. I will try to find your man and put an end to all of this. Good luck. And if my men are alive, send them back here, will you? You can count on me. Could you tell me again what it is that you expect from me? We were supposed to receive a shipment of ammunition and medicines, but we're still waiting for it. If you can bring it to me, we would at least be able to heal ourselves and have enough bullets to sustain these assaults. Do you know where this material came from? From your city, New Serene. The caravan transporting it was supposed to pass through here 2 days ago. It must have been attacked. But with a little bit of luck, its cargo should still be intact. Very well. I will retrace the path. It shouldn't be too difficult to find it. The three of you won't be able to bring the crates back by yourselves. 2 of my men will accompany you. Please, hurry. Without them, we're even less likely to halt. We're departing right away. I must go. Goodbye, Captain. Goodbye, Your Excellency. Так, ми зараз вирішуємо проблему зі звірами, а потім ми йдемо... Чи давайте допоможемо. Давайте так. Звірі ще підождуть.
Soldiers, are you the ones who were supposed to help me search for the caravan? Yes, Your Excellency. We're ready to leave as soon as you wish. I'm ready. Let's go. We'll follow you. Так, ну поїхали, поїхали. Шукаємо. Я не думаю, що там той караван вижив, я не знаю. Він не вижив. Here, there are tracks of a heavy carriage. They must belong to our caravan. Let's take a closer look. This looks like the place the carriage left the road. There are also some animal prints. They were being chased. They must have tried to escape them by taking the small path. Let's follow them. Так, ну побігли. Все як завжди, тільки наше ДСРД робить. You have witnessed the violence of the attacks. Ой, починається. They must all be dead. I'm more worried about the Bolsheviks. Я нічого не бачу. Мене зажали в кустах. Кущі мене забрали. Так, все. It's the caravan! There it is! The beasts who attacked it are still around. Be prepared. Ну все, вони мертві. І припасів нема. They were torn to shreds. But the cargo is still here, and it looks like it's in good condition. As for the carriage, it's damaged. And without it, we'll have a hard time transporting this to the outpost. Do any of you know how to fix it? There's a lot of work, but I should be able to do it. It'll take some time, though. The beasts may come back at any moment. Make it quick. I'm starting right away. And don't worry. We'll protect you as long as necessary. Ой, ну все, поїхали. Зараз як набіжать звіруни. Що, я повинна це робити? Не смішіть мене. О, біжать. Та ну що таке? Та ну хватить це робить, ну-ка, козел. Ти все? Ну, біжать, ти диви. А, він застряг. Ну все. Нарешті. Давай, швидко. Бо он біжать ще лізуть. Ой. Так, вставай, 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 жінко, вставай. Вставай, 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 вставай. Щось якась жесть пішла, чесно. Ну що? Давай, у мене сил більше нема. Біжать. Ну як вони вже замахали? Біжать і біжать, як ті глисти. Ну і дуже жирні.
Фу-фу-фу-фу-фу, мене отруїли. Нарешті. I did what I could, but it should hold. And now we'll have to drag it all the way to the outpost. Let's depart before more beasts arrive. Here you are. I don't know how to thank you. Our cargo has finally arrived. With this ammunition, we'll be able to hold back the assaults, and the medicines have already given a boost to 3 of my men. It was not an easy task. So I'm pleased that all this has been useful to you. Here, take this. This is all I can offer to thank you, but I give it gladly. Thank you, Captain. I must go. Goodbye, Captain. Goodbye, Your Excellency. Так, ну все, пішліть по сліду, по сліду. Так. Це нам ось сюди. А це нам куди взагалі? Це кудись за... Ага, долина Великої битви, ми ж там були. Тик-тик-тирі. Тут десь є у нас табір. Це вони жирні такі. Чому вони такі жирні? Чому вони такі жирні? Щось такі нереальні, їх просто неможливо вбити нормально. У тебе є боєприпаси. Я куплю. Ти ж не будеш проти, якщо я куплю? Я витратила більше, але що поробиш? Мені треба збирати, що мені не вистачає, чого мені не вистачає грибів, і вже цього металу нема. А, ні, металу трохи є, у мене нема цих грибів. Якщо їх зустріну, треба їх брати. Так. Що таке? Так, а нам куди? В яку сторону? Сюди. Голі босі, без нічого. Я вгадала? Who are you? What are you doing here? Are you the scout sent by the governor of Hikmet? Can't you tell? He was worried that he wasn't getting any news from you and asked me to find you. He wants me to help him put an end to the attacks. Have you discovered anything? Yes, a camp of rebel savages. We suspected there was one around here, and we finally found it. They must be the ones sending us the beasts. They all come from this region, and these barbarians have sworn to eliminate us. So we... You may be right, but I'd rather be certain. I know the leader of this camp. I'll go talk to her. You knew of this camp? These savages are responsible for dozens of deaths, maybe hundreds. Why didn't you inform the governor? Because I'm a diplomat, not a scout. You should go back to the outpost now. I'll take care of all this. Так, ну пішліть. Оце мені подобається мізансцена. Щось там, щось той там щось сидить, робить собі. Ну це життя у людей. Так, нам спуститися, це сюди нам, напевно. Правильно, я зараз повинна подивитися, бо я... Ні, це не сюди. Це нам сюди. Сюди ж, правильно? Ні, тут нема виходу, значить туди. Ось сюди. Що тут у нас? О! Знайшли гриби. Так, біжимо поряд, біжимо. Біжимо. Не витрачаємо на них час. Хто там мене б'є? Яка граната? Хто мене кидає гранату? Привіт, хлопці.
Тум. Тю-рю-рю-рю-рю. I wanted to speak to you about the assaults that Hikmet and its outposts have been sustaining. Assaults? We have nothing to do with it this time. My men are not ready to attack the big city. They're not being attacked by men, but by beasts. Dozens of them. So, they are also attacking the Renaigse. That's a relief. What do you mean? The animals are attacking us as well. They throw themselves at any man crossing their path, as if they were enraged. They even throw themselves at the camp's defenses. I had never seen anything like it before. A similar thing was happening west of the island. The animals were led by some sort of guardian. It resembled a Nardaig Menemen, but its skin was black and covered in ulcers. I have never seen a guardian that fits the description you've given. I don't think they exist. Could a Doneigad have done this? You're a typical Renaigse. You don't understand anything. The Nadaig are our ancestors. None of our people would make a Nadaig suffer, even if their heart was black and full of resentment. And yet someone or something is making the beasts aggressive here as well. And we must find it. We? Do you want us to work together? Why shouldn't we? Don't you want to stop this too? That's true. Mal! Our guardian! He had changed! He is attacking our own! What? Come, follow me. Побігли. О, працюйте, я тут постою. Господи, що відбувається? Що за аватар? Покажи мені його, де він? Чого я не можу? Поки вони не поб'ються, я не зможу спуститися. От у чому проблема. Я не зможу спуститися, поки... О, серйозно. Така дурня оце в цьому управлінні, криве управління оце. Просто я не знаю. Дайте я спущуся. Так, цей мінус, оцей лишився. Ну давайте вже помирайте, щоб я спустилася. Просто якийсь кошмар. Ну чекаємо, я нічого не можу зробити. Це абсолютний мінус в цьому управлінні, що не можна спуститися отак посеред битви. Так, а якщо я піду? Це обов'язково, дійсно, це обов'язково робити. Ну роби щось, жінку, я ж не можу спуститися. Ой, починається оце ранок оце веселий. Ти просто не можеш ніяк спуститися. Та помри вже. Набрид вже. Ну що, я можу спуститися чи ні? Давай, Сіора, бий їх.
Ну, чекаємо, поки оце все скінчиться, оце безумство. По-іншому ніяк я не назову. О! Да, ми нічого не можемо. Ні лут брати, абсолютно нічого не можемо. Ми застрягли з вами. Та ти вже дістав. Та ну тобі нормально оце своїм хвостом клятим оце махати. Так, я зрозуміла. Це так не працює. Understanding. Якісь глюкани в грі. Це що таке? Так, все, нарешті відпустила, можемо там спробувати спуститися. Це буде свято, якщо це буде так. Нарешті! Все, побігли, де вона там? Побігли. Відчіпись від неї. Вона веде мене до хранителя. Просто коли ти всі 15 стрімів старалася пропускати звірів, ну 14, щоб вони тобі не заважали, ти просто пробігала повз. Нарешті, все. Вона померла. Вона померла. Воно з'явилося, оце гівнюча. А це інша гівнюча. Його нічого не бере. О боже, починається. Це той, якого нічого не бере. Його нічого не бере, абсолютно нічого. Ну, скільки буду стріляти, стільки буду стріляти. Що таке? Я тобі оце пошвиряю, оце. Вона загинула, наш вождь загинув. Щось таке коїться з грою, що я не розумію. Ви бачите, щось з Сіорою. Якийсь глюкан вгорі. Господи. Ой, тільки кулями ото його можна добити. Та ну іди ти в дупу. Та помри вже. No idea. I'm sorry. It left me no choice. You fought bravely and you did what you had to do. Our guardian had changed. It no longer recognized its children, and it was the one leading these beasts against us. Something really bad must have happened to it. It resembled the other guardian I told you about. As if they had the same disease. Guardians don't get sick. They are far more than beasts. And yet you and I saw the same thing. At last, the attack should stop now. What are you doing here? Who are these Renaitse? Spies? They only came here to discover the source of the attacks. And they thought we were responsible. Why are you still here? You should have gone back to the outpost. I'm sorry. We were uncertain that we could trust you.
You said you knew these people, and then we heard cries, and saw the giant creature attacking their camp, and we realized that it was this creature who was leading the beasts. And you discovered that we weren't to blame. Yes. I'm really sorry. We should go back to the outpost now. Then, if we let them go, they'll tell their leader the location of our camp. Are you prepared to swear that you will never speak of this place? You saved our comrades and maybe our city by killing this beast, so... Yes. We swear. I hope that they will be true to their word. Fine. They can go. We are extremely grateful. Thank you, Darren. Now, let's go tell the governor of Hikmet about this guardian. Qua awalem segrenaigse. And if you find the one who's behind all this, kill him. Коротше, вона просто втратила свідомість. Ми не зрозуміли, що вона померла, але просто вона для нас вона втратила свідомість. Так, а що там у нього? Ми ж його можемо обшукати, так? Він там ще валяється. Щось я його не бачу. Він там валяється. Чекайте. Треба обшукати, у нього нічого нема. Перламутр морського князя. Це вам не просто так. Так, зараз до Хікмету. Оце такий мінус в цій грі, коли йде бійка, не можна нічого зробити нормально. Абсолютно нічого не можна зробити. Це якийсь аутар, нам не сюди. Як це так працює, я не знаю. Господи, олень не лякає мене. Він мене злякав. Так, а куди тут бігти? Де табір? Нема табору? Мого. Я дуже зайнята. Звірі, я дуже зайнята. Ви мені зараз не потрібні, ні. А, ми пробігли. О. Нам сюди, не сюди, сюди, сюди. Нам кудись сюди. Все, дуже дякую. Оба. Де? О, тут десь... А де табір? Я щось не зрозуміла. Ось табір. Так, переміститися до Хікмету. Це Константин робить, я впевнена. Тому що цей головний бог, якого ми зустріли у лісі, який був деревом, що він сказав, що Константин – то загроза. Дуже прикро. Дуже прикро, але я думаю, що Константина нам прийдеться вбити. Крути не крути, а нам прийдеться це зробити. Тут або так, або його вилікуємо, або він помре. Ну, я думаю, що гра вибере помре. Іншого шляху у нього нема вже. Це просто як зоряні війни, як ото Енекін зіпсувався і став Дартом Вейдером. Перейшов на темну сторону і все. Ми до вас. Your Excellency, have you been informed? I've been told, yes, that the attacks have ceased. Hikmet has been saved, thanks to you. Was it the natives, as I suspected? No, they were not the cause, and were also victims of the attacks. Their losses were great. The animals answered to the call of a guardian,
whose behavior was totally unlike the others. Exactly like the one who led the attacks against San Mateus. These creatures normally protect the natives, answering their call. Why did this one attack them? Are you certain one tribe is not attempting to dominate the others? I don't think so. The Guardian looked sick. No native would treat such a creature like that. There's no doubt that someone is behind these attacks, but currently I have no idea who it might be. I suspect you will lead the investigation and unravel the mystery, as is your custom. While waiting, take this. It's nothing much, but consider it a gift to thank you for your help. Without you, the population of Hikmet would have suffered terribly. Thank you. I'm happy to have helped you avoid a massacre, Your Excellency. Would you like to speak with me about any other subjects? I have to go. Look forward to seeing you again. Farewell, my lady. Так, ну йдемо. Що у нас по завданнячках? Та ну що таке? Так. Так, якраз нам до Константина. Тому зараз я через 2 хвилинки прийду. І ми поїдемо до нього розбиратися, що він накоїв. Так, ну що? Пішли звідси. Нам тут же нічого робити, абсолютно нічого. Константин! Я вже йду. Господи, Валентин, Константин. Я не можу. Як так можна називати? Мені так дуже тут музика подобається. Вона така, я не знаю, вона така жива, цей оркестр. Я просто закохана в цю музику, якщо чесно, з цієї гри. Це для мене щось неймовірно круте. Послухати ці скрипки. Так, щось я не туди звернула, так? Ці духові, це ж як виглядає круто. А, ось наша резиденція. Константин! Давай розказуй, що ти накоїв. Бо ти щось такий, що я не знаю. Був нормальний, потім захворів. Так, давайте, напевно, знаєте, кого ми візьмемо? Курта. Замість Альфи візьмемо Курта. І ми давно з Васко не бігали. Треба буде Васко взяти. Ми ж тепер брат і сестра по морю. Ой, що це її так зафризило? Це вперше так її прям зафризило конкретно. Що це таке? Гра, що ти робиш? Так, ну все, пішліть. Константин! Валентин, поясни мені. Поясни мені. Я не думаю, що йому треба казати правду. Йому не треба правду казати. Мені аж страшно до нього підходити, якщо чесно. Це вже не той Константин, якого ми бачили з вами.
на початку гри. Constantine. My adorable cousin. I am always happy to see you. What news do you bring? You told me that during the ritual with Katasak, you felt the bond that he had created. It's true. And it was an incredible feeling. I felt like I was every blade of grass in that remote place. I could see everything, feel everything, and I knew that I could bend the trees to my will. Do you still feel that way? Yes, but in a more dull, muffled way. The first time, it was surreal and perfect. In fact, I don't know if there's a word for it. The first time? The first time it happened. Now it's as if I've become used to feeling this bond. Ви ж бачите, як він розмовляє, тому він причетний до цих нападінь. Він причетний. Я чому знову запустила цей діалог, тому що він нам сказав іншими словами трошки. We managed to solve the problem of the attacks on San Mateus. Really? So, what was causing them? The city and its outposts were being continuously attacked by animals. These beasts were led by a large creature that strangely resembled a mountain guardian. This is the same creature which High King Vinbar turned into, isn't it? Exactly. Except it looked sick and it didn't act like the High King did. It was calling the animals around it, and it seemed like it was transferring its disease to them before making them attack. I've never seen anything like it. And there's more. Hikmet was in a similar situation, do you remember? Of course. Don't tell me that a guardian was involved there as well. Yes. The governor was convinced that the attacks were led by the islanders, and yet they were being attacked as well. And it was by their side that I fought the creature. That time it was a Nardaig Glenderman, a beach guardian, but it seemed just as sick. And it was also manipulating the animals to make them aggressive. So, it would be some kind of epidemic affecting the Guardians. I don't see what we can do about it. Actually, I think you've already done what had to be done, by eliminating those that were threatening our neighbors. Perhaps. But I am certain that there is more to it than a simple epidemic. These beasts attack in a coordinated fashion, which requires an intelligence that they don't have. You're exaggerating, fair cousin. The attacks you thought were coordinated may just have been coincidental. You may be right. But I can't help thinking that someone is behind all this. Do you really believe that a Denegad would want to take over the island? Cousin, you know how much I respect you, but frankly, this doesn't seem very coherent. But I see it's already quite late. If you'll excuse me, fair cousin. Regrettably, I must leave you. Where are you going? Not very far, rest assured. But I have a small personal matter to take care of, you see. Don't be concerned. There's absolutely no risk. Use the opportunity to take some rest. You've really performed miracles recently. See you later. But why would he leave like that? Guard, do you know where my cousin is going? Sorry, Your Excellency. His Highness didn't tell me anything. You are one of his bodyguards, aren't you? I am, Your Excellency. But recently it has been difficult to force His Highness to accept our presence. Recently? You mean this isn't the first time he's left without an escort? I'm sorry, Your Excellency. You'd better tell me everything. But Fine. I don't mean to be disrespectful towards him. But His Highness's behavior has been very peculiar recently. He sleeps very little and goes out alone almost every night. And it didn't occur to anyone that I should be informed? Well, His Highness had specifically ordered us not to tell you about it. And where does he go? I thought the days when he used to go from tavern to tavern were over. He doesn't go to taverns, Your Excellency. From what I know, he goes outside the city. Where could he go outside the city? I've no idea. We saw him going north. That's all I know. Listen. I know this matter is putting you in a difficult situation. You were supposed to protect my cousin wherever he went. But he refused and ordered you to keep your mouth shut. But Constantine is not just my governor. He's my cousin. I'm worried about him. He's already been abducted once when leaving the city.
So if you know anything else... I don't really know where he's going, Your Excellency. But I think I know where you could find out. When he doesn't leave the palace, he stays in his office for hours. He writes so much down in there that he could fill entire books. Here, I have the key. Take it. I hope you find His Highness and manage to make him see reason. I don't like this at all. What could he be doing outside every night? Normally I would have said getting drunk at the tavern. But clearly that isn't the case. Starting to believe that the revelations of Anon Millefrictaman had some truth to them. Let's rummage through his papers. We may find a clue. Я ж кажу, що це він винний. Тому що звірі напали усюди, крім Сирени. Не напали на столицю нашу. А його кабінет... А фіг його знає, де його кабінет. О, а тут тобі... А що таке? Що це розкидане все? Оце вже свиня. Так, це ванна. Нам вниз. Нам вниз показує мапа. Секундочку. Побігли вниз. А, кабінет його там. Все, я зрозуміла. Це його... Це покої. А кабінет от з цієї сторони. Locked. Так, ну що, дізнаємось? Так. Ви ж бачите, скоро йому буде належати увесь острів. Поїхали по сюжету йдемо. Тому що може це скоро все. Тому що нас чекає Міраж у жовтні місяці. І нам треба щось завершити, якусь гру. Так, нам сюди. Це він наробив, це він накоїв. Безсовісний. Просто безсовісний. Просто безсовісний. Що він коїть? Оце до чого його хвороба довела. От ви бачите, до чого людська хвороба, людський недух, оце самодурство. Оце проблеми з головою, коли голова людська хворіє. Оце отаке починається. To discover that your cousin has descended into madness. But we can't let him kill these people simply because he's afraid they might have seen him. Та зараз. Зараз будемо розбиратися. Я не дозволю просто. Я не дозволю наплювати на мою дипломатію. Я 14 стрімів. 14 стрімів я встановлювала дипломатію між собою. І що я маю? А що це нікого нема? А що сталося? Та помри вже, заради всього, я не знаю. May the trees on your road always bear fruit. Thanks. You saved us. These beasts would have torn us to shreds. These animals were strange, as if they were enraged. Thanks again, Renaigse. I'm glad I could help you. And perhaps you can do me a favor in return. I'm looking for a young man, a Renaigse. But he looks a bit like an Onol Manawi. Someone like you? In some ways. But his marks are different.
darker. She's talking about the crazy Donegad. Indeed, that might be him. Do you know where to find him? No. We see him passing by around nightfall, but we don't know where he's going. He walks along the path, often followed by some beasts. He has a sinister look in his eyes. He scares me. So, we stay hidden. And you do well to hide. I think he's the one who sent these animals to attack you. Do you have any idea how I could figure out where he's going? She could hide in the old house. She would see him passing by and could follow, couldn't she? You're right. If you take this path to the right, you'll reach an abandoned house. You can hide there. And from up there you will be able to see the path perfectly. Thank you. You've been a great help. And stay hidden. You may still be in danger. Be prudent on Almanawi. You're very isolated here. Why live so far from a village? It's a long story. Matir, will you tell him? When I was young, I got engaged to a young man. But he wasn't my Minundanem. I thought he was, but I was wrong. And one day, I met the one I would love for all my life. As I had broken my engagement, we were exiled. So, our parents came to settle here. They built this house, and we were born. There. Now you know the whole story. Do you want to know anything else? I'll leave you alone. Qua awalem seg. Так, ну що, поїхали. Поїхали шукати Константина. Мені потрібні відповіді. Чому я будувала таку сильну дипломатію, щоб в один момент ти з'їхав з колес і все. І почав це мені укоїти, отакий кошмар. Чекайте. Нам не сюди, він тут все закрив. Кошмар. Кошмар. Болота, болота, болота. Та ну що таке застрягла жінка в камені? Та ну що таке гра? Так, ну ми 30 рівень вибороли. Це вже супер. 15-й стрім, 30 рівень, все правильно, все чудово. Let's wait here to see where Constantine goes. I see him. And he's not alone. Так, ну що, пішліть за Константином. Тихесенько, немов миші. Ну як миші? Ми не зможемо як миші пройти, бо зараз нас нападуть звірюгани. Це якісь глюки, ви бачите? Просто якийсь дикий кошмар почався. Я ж кажу. Будемо зараз битися. Та ну що таке? Перестань це робити. Бісиш мене оцим. Та помри вже. Все. Я отримала ачівку. Страшніше за чудовисько. Або щось таке. Воно перекладається. Мабуть, за вбивство. Це просто кошмар, що нас зараз очікує. Я ж не думаю, що це фінал гри. Я не думаю, що буде ще щось. Він нас посадить у тюрму, ми будемо вибиратися, це не просто так. Ну як у тюрму? Він нас зніме всі регалії наші оці.
Будемо з вами більше не дипломати. І буде аватар. Об'єднаємося з островитянами і поб'ємо всіх. Дивіться, що він робить. Це отой з крилами, якого ми вжарили тоді першого. What are you doing? Cousin! You're here! I would have preferred that you learn all of this another way. To be able to reveal everything to you in better circumstances. But whatever power we earn, there are some things that escape us. I have no idea what you were talking about. But what are you doing here? I seem monstrous to you. I am well aware of that. But I promise to explain everything when the moment is right. Then you will understand. You will see. The temptation is so great to share all with you right now. You have done so much for me. You have given me so much. I haven't forgotten, believe me. But I still have more to do. Forgive me and have patience. Hold them back. But do not kill her for anything in the world. Ну, дуже дякую. Йому треба захист зняти. А, боляче. Він сказав стримувати, не вбивати. Не вбивати! Це просто кошмар. Так, все. Захист ми зняли. Так, спокійно. Ай, боляче! Це було боляче! Це було боляче! Мені боляче! Давай! Пий ліки, пий ліки! Ой! Та ну що ж таке? Та помри ти вже. Я вже просто втомилася. Так, є. Flesh of my earth, help me. You saw him do it, didn't you? You saw him draw from me. Steal my children, my guardians, pervert my force. Yes, but I don't understand. What he wants, eternity, strength, power. It is what they all want, those who take without looking beyond themselves. Like all those from the faraway lands. He wasn't like that. He couldn't care less about all that. Then it is the sickness, the brevity of his existence that terrified him to the point it changed who he is. You must stop him. Each time that he bonds, he destroys me a little more. And with me, the hope for a cure.
And now it's my heart, my most sacred sanctuary that he covets. You must kill him. That is madness. The consequence of his folly, yes. Believe me, there is no other solution. Stop him, flesh of my earth, or there will be nothing left to save. I still can't believe this. I understand what you feel. I have trouble believing it myself, but Enon Milfrichtaman never lies. We need to stop your cousin by any means possible. We must learn more if we want to understand his plans and prepare against them. This hiding place he was talking about in his notes. We must find it. If in his folly he remembered just a small bit of what I taught him, then he shall warn his guard to be ready for us. We will need to be discreet and find ourselves allies. You're thinking of all the creatures that he has perverted. A veritable army. Precisely. And against an army we will need soldiers. The natives will follow you because their god has ordered it. We might also be able to count on help from the Nords. We'll need to speak to their admiral. We should also be able to count on Sieglinde. Her troops will be all the more welcome. And of course, we can also go and find the Mother Cardinal, as well as Governor Buren. What an absurd project. On the continent, they would brand us insane. But not here, on an island where everything is possible. And all folly is accepted. Let's go. We need to put an end to all of this. Так. Я так розумію, що це остання глава, чи що? Ну, ми сьогодні не підемо. Вже, по-перше, не тоє, і стрім не підходить до цього. Це кошмар. Це я ж кажу, це аватар, це сюжет аватару просто. Просто кошмар. А, що таке? Ми пройти не можемо. Боже, який кошмар. Що він накоїв? Ну, от перед вами ви знаєте хто. Оце так веде себе людина, тобто не людина, яка нас вбиває. Стирає нас кожен день. А ви там так і стоїте, вам нормально? Так, чекайте. Чекайте. Давайте от сюди підемо. Нам треба з вами дізнатися про шахти. Та ну що таке, де ви взялися? Мене не ви зараз бентежите. Мене бентежить, що у Константина вирос ворога. І він не той, кого з себе уявляє. Не той. І кого з себе видає. От просто кошмар. Так, лісопилка. Добрий день. Привіт, Людо. Людоньки, привіт. Нам до шахти. Шахти це туди, я так розумію, так? Бе. Так, ми хоч правильно йдемо? Правильно. Так, оце для куль. Збираємо гриби для куль. Що таке? Чому я застрягла?
Це кошмар. Це кошмар. Ну, я не так здивована, тому що я, в принципі, знала, що це Константин. Так. Збираємо всі гриби. Так, це шахти, які нам потрібно перевірити. Привіт. Sorry, this is private property. I cannot allow you to enter. Actually, no one should be able to enter. This mine is doomed. It's terribly dangerous. I wouldn't know. Our employer, Mr. Maillard, is the owner. He's got all the deeds required. Listen, you should go to the authorities. They can confirm all the paperwork. I definitely will. Так, ми це зробили. І що? Ми не можемо пройти? Тобто все? Це все? Іншого шляху нема? Це що таке? О, ми можемо собі розбити табір. These Renags must not have taken us seriously. We should take a closer look. Так, давайте розіб'ємо тут табір. Я навіть не знаю, так. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Так, що в нас по завданнячках? Треба придивитися. Давайте пішліть придивимося до цієї шахти. Одним оком. От візьмемо і придивимося. Тільки як придивитися? А, о. We should take the path that overlooks the outer wall. We should be able to see inside from there. They broke the stone and started digging under the mountain again. The Monisinaga. They use captives from the villages to dig their mine. They've made them into slaves. We must talk to Sir de Cossillon. I hope our nation is not involved in this business. Так, поїхали. Все, ми все побачили, тобто ми нічого не бачили, але гра сказала, що ми все бачили. Ну, пішліть тоді. Я не можу. Невже вже це фінал? Вони писали, що гри 60 годин. 15 стрім по 2 години. Ну, ще ж треба враховувати, що це з другорядними завданнями 60 годин, більше 60 годин. Значить, то вже ми приблизилися до фіналу. Так, переміститися. Нас не будуть бити. Нас не будуть бити у нашому місці. Тому що якщо ми раніше часу... це буде прикро. Якщо нас зараз не пустять у нову сирену. Просто якийсь кошмар. Я навіть не уявляю, який тут фінал буде. У мене два шляхи. Або Константин у нас виліковується, або його вбивають. Ну, скоріш за все, його придеться вбити. Я ще раз наголошу на це. Тільки не бийте нас. Не бийте, ми тут всі свої. Так, а де цей він тут? Ага, він тут. Щось нема охорони. Ви бачите, нема Константиновської охорони. Тільки не бийте нас. Добре? Ми ще поки свої. Константина нема. Так, це наверху. Пішліть.
Це сюди. Тобі нормально? А де твоя нога? А, вон вона нога. Дивіться на це обличчя. Весь світ буде у моїх ніг. Всі будуть мені підкорюватися. Ну, він так виглядає. Sir de Corsilion. Decidez, my young student, what can I do for you? The mission you entrusted me with has made great progress. Very well. Let's see. Good. You have traveled great distances, and the terra incognita will soon be but a distant memory. Keep doing what you're doing, Desade. Can your old professor still prove himself useful? I've found no traces of Professor Seraphedin yet. That's most regrettable. But keep looking for him, will you? You never know. Can your old professor still prove himself useful? I've come to ask you about a mine near Vigigador. It was closed for a long time for security reasons, but someone has started exploiting it again. I seem to recall that a concession in this area was sold to a Master Maillard. However, I do not recall the details of the contract. It was established by the previous government. He is a rich merchant from Serene who arrived on the island only a short while before we did. People say that he is unscrupulous. Unscrupulous? That's an understatement. This man had some natives captured and he's using them as slaves to work in this mine. What? Does this old brigand really think that he is above the law? We cannot tolerate such methods, but we must determine the best way to attack him. You should start by finding the deed to his property in the archives. Don't worry. We'll not let this man's behavior go unpunished. Can your old professor still prove himself useful? Looking forward to seeing you again, Sir de Corsilion. Її тінь, оця, яка розсипалася, дуже чудова. Дуже чудова. Так, пішліть назад. З ким-то нам треба поговорити. Ту-ту-ту-ту. Де ти? Це у підвалі чи де? В підвалі, ага. Чи внизу? Так, зараз подивимося. Це де в нас по... Ага, це у цьому. Це в підвалі. Це тут? Я не пам'ятаю просто, де підвал. Це десь тут. Чи ні? Це бібліотека. Ні, не тут. Це нижче. Підвал у сусідньому десь. Це ось тут. Так, чекайте. Господи, тут можна заплутатися. А що є що? А які двері куди? Тут нічого нема. Дайте я вийду. Дайте жінка вийде. Так, чекайте. Чи це тут? Угу. Угу. It seems as though you can't decipher the glyphs of your own people's document. I get lost in all the legal jargon, but they have Lady Morange's seal on them. We should find her to understand exactly what they say. Давайте підемо розбиратися. Так, Леді Моранж у нас живе там в такому кварталі, я не пам'ятаю, як він називається, він дуже гарний.
Леді Моранж, у мене до вас купа питань. Good day, my lady. Happy to see you again in such fine health. How can I be of service? I need your advice once more. This time it's about the property deeds of a plot of land and of a mine acquired by a certain Maillard. Here are the deeds. I must admit that I understand very little of what's written, but your seal is on it. Do not worry. This type of document is always difficult to decipher for the uninitiated. However, they are very clear. Master Maillard is the owner of a plot of land located near Viguigidor. He can exploit the forest and plant anything he wants there, but it says here that he does not have the right to exploit the mine. It's even repeated in this other paragraph. Any attempt at mining on this land is forbidden. And yet, the mine located on this plot of land has been reopened and is being exploited as we speak. According to these documents, the mine has been closed for security reasons. This man's behavior is reckless. You should go see him. He's presently in New Serene. He usually spends time at the port when he comes. He has some warehouses there. Так, пишіть розбиратися, бити йому морду. Що це таке? Срібний район, от, де вона живе. Площа Орсея, і нам потрібно до портового району. Come closer, good people. Склади, склади. Тобто це тут. Опа! Ти, козел! Чому людей експлуатуєш? Master Maillard. Who's asking? De Sardet. I am the legate of the congregation. Well, I'm flattered. What brings you here, Your Excellency? I'm here to talk to you about the mine you have near Viguigidor. Are you aware that you have no right to operate it? Nor are you allowed to employ slaves there. But what are you talking about? Surely this is a misunderstanding. Listen, I'm sure there is a way for us to get along. I'm an honest merchant. I've always paid all taxes, and the small bonuses needed. Please tell your cousin that I would be happy to send him the gift of his choice. Now, Your Excellency, if you would allow me, I have to get back to my activities. I'm afraid you don't understand, Master. It's not a money problem. That mine is dangerous. And you endanger the congregation on this island by behaving this way with the natives. Come on, don't be so serious, young woman. I'm sure it's nothing that a small bonus can't fix. Goodbye, madam. Best wishes to your cousin. Ля, який козлан. Як нам з ним домовитися? Excuse me, Your Excellency, but I must hurry. От ця гнида така, от тому що у нього морда гнила. Так, біжимо знову. Знову до нас, додому. Ой, щось я не туди забігла, але все одно. Зараз якраз завершимо серію, зараз оце останнє зробимо. Якщо ні, то завтра продовжимо. Просто якийсь, я не знаю, рок. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Бігаємо, як ті скажені просто. Ой, я вибачаюся, що я вас врізалася. Ой, кошмар. Допоможи, дядьку. Вирішити це питання з застряганням. З застряганням у стінах. Допомагайте. Sir de Corsilion. De Sardet, my young student, what can I do for you? I verified the contract with Lady Morange. The exploitation of the mine is illegal, as we expected, without even taking into account what he's doing to the natives. I then went to meet Master Maillard. So, what did he have to say in his defense? He turned a deaf ear and tried to bribe me. Oh, some of these merchants are so rich that they forget basic decency. But it's high time we reminded him of who is in charge of the congregation on this island. Here,
This is an eviction notice which dispossesses him of all his land for breaching his contract. For his crimes against the natives, he's banished from this island. I will make him aware of this decision, but you should go to the mine immediately. The prisoners must be freed as soon as possible, and the mine closed once more. I'll take care of it. Can your old professor still prove himself useful? Looking forward to seeing you again, Sir de Corsillon. Так, це ми з вами похід у шахту продовжимо вже наступної серії. Я хочу вам подякувати, що ви були зі мною, як завжди, що ви дивилися. Що для мене деякі речі тут стали неочікуваними, а для вас, може, очікувані, або навпаки. Для вас неочікувано, для мене очікуваними. Тому я вам бажаю гарного вечора. Також не забувайте про наших хлопців. Шкода, що вийти не можна. Про наших ЗСУ. Якщо є змога, допомагайте. Бо вони нам дарять більше. Вони нам дарують більше. Вони нам дарують ранки. Змогу бачити рідних, бачити душі, дихати, чути дитячий сміх у дворі або крики якихось п'яничок під цими сидіннями. Тому не забувайте про них і дякуйте їм кожен день. І добре, і бувайте. Добраніч.